відкривай душі, а не сторінки в інтернеті. І будеш знати правду. Диявол у кожного свій, а Бог у всіх один. Кохання – це найкращі вітаміни для душі. Щоб ваша душа була здорова, приймайте їх регулярно. Хороша музика з першого разу, як правило, не бере. З другого – обіймає. З третього – не відпускає. Не страшно прибігти другим, страшно не бажати прибігти першим. Цілуй руку тільки коханій. Схиляй голову тільки перед вчителем. Одна з найбільших таємниць природи – відносини між людьми. Це складніше, ніж квантова механіка. Потрібно постійно чогось хотіти. Не хотіти занадто багато, але й не хотіти надто мало. Мистецтво життя в тому, щоб хотіти саме стільки, скільки треба. Коли меншість заважає більшості, то з неї завжди роблять ідіотів. Навіть коли насправді все навпаки. Інтернет – це найкращий жовчогінний засіб на землі. Коли в людини надто залізні нерви, є ризик, що вони можуть зіржавіти. Коли у вас із сусідом різні цінності, ви будете жити на різних планетах. Навіть якщо живете в одному дворі. Тільки в країні, яка в День пам'яті Голодомору показує розважальні програми, цей Голодомор і міг статися. Війна завжди змінює свідомість націй. Одні починають ще більше боятись. Інші більше не бояться нікого. Як буде з нами, залежить від нас самих. Не дивіться на Україну, як на землю своїх батьків. Дивіться на неї, як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни. Народ буває добрим і чуйним. Натовп – ні. Натовп завжди байдужий і безжалісний. Не будьмо натовпом, будьмо народом. Музиканта псує ситість. Свобода – це вміння сказати «так» своїм мріям. Гідність – це вміння сказати «ні» своїм страхам. Потрібно кожному змінювати щось у собі. Якщо ти станеш іншим, і навколо тебе мільйон людей стануть іншими, то і країна почне змінюватися. Зброя – це не обов'язково пістолет. Стріляти можна всім. Словом, справами, вчинками. Не треба плутати минуле і пам'ять. Пам'ять – це факел по дорозі в майбутнє. Минуле – це тягар.
Я ніколи не перестану писати про весну. Весна і в прямому, і в переносному значенні – це найкраще, що створив Бог. Друзі, буде дуже цікаво дізнатися, яка цитата найбільше сподобалася вам. Обов'язково напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал. Бо далі буде.